Майстриня змішує декілька відтінків фарби та розмальовує мордочку мавпі. Орієнтується на світлини тварини, щоб іграшка була максимально натуральною. Передає живості, от як у чоловіка міміка, так і у животних теж. І цю міміку можна передати різними способами, починає від створення якихось век, улыбки, якщо як зараз обезьянка, вираження глаз теж з допомогою век. За словами майстрині, робота кропітка. Створення однієї іграшки триває приблизно місяць. Катерина робить їх зі штучного хутра, яке фарбують у техніці аерографії. Усі фігури рухливі. Згинаються пальчики внутрі, тому що вставляється спеціальний скелет різних розмірів. Ось так він виглядить. І можна приймати різні пози цим животним. Такою творчістю майстриня займається 10 років. За цей час створювала як хижаків, так і домашніх улюбленців. Наша собака, коли мама зробила кота, вона так лапи на стіл, а собака і удивлено так смотрить. Подумала, що живий і почала гавкати. Роботи Катерини є у колекціях поціновувачів у Європі та Америці. Минулоріч її скульптури також перемогли у міжнародному онлайн-конкурсі серед колекціонерів The USA Award. Мріє ж майстриня про те, щоб її іграшки були знані й в Україні. Анастасія Дашко, Данило Черниченко. Новини на Суспільному.